треба буде приводити у відповідність до міжнародного кримінального права, в принципі, наше законодавство. Україна вже робить певні кроки в цьому напрямку. На минулому тижні ми бачили, що Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроект так званий про воєнне злочинство. Ми маємо розуміти, що нам треба підвищувати кваліфікацію кадрів як в судовій, так і в правоохоронній системі, бо ми маємо розуміти, що тисячі кримінальних проваджень, які сьогодні відкриті щодо фактів порушень прав людини, воєнних злочинів на окупованих територіях, мають розслідуватися на рівні національної правоохоронної системи. По-третє, це судова практика. Прокуратура Донецької і Луганської області каже, що у нас є акти тероризму. А аналогічні діяння, наприклад, тут в Києві СБУ і головної військової прокуратури кваліфікуються як ведення агресивної війни. Такого не має бути. І це питання має бути також узгоджено. Наступне визначення.